потрібні дрони. Захисникам потрібні реми. Україна понад усе. Беру участь в акції «Автопробіг ЗСУ» в першу чергу для того, щоб привернути увагу громадян міста Тернополя, а зокрема міської ради, мера і депутатів, щоб виділяли більше коштів для нашої армії, для наших солдатів, тому що нам потрібно швидше перемогти. І це може спасти їхнє життя. Тернополянин Юрій Куча розповідає, разом з ним участь у автопробізі взяли ще приблизно 30 водіїв. На кожному авто – прапори України. Учасники проїхали вулицями трьох мікрорайонів міста. За порядком під час акції стежили поліцейські. Правопорушень не виявили, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Далі тернополяни прийшли до міської ради. Незважаючи на цей холод, сніг, дощ, але ми прийшли з дочкою заради свого сина. Я прийшла, вона прийшла заради свого брата. Тому що вони зараз на даний момент в окопах. І їм потрібно генератори, їм потрібно утеплення, їм потрібно зброя, дрони. Ми хочемо, щоб наша влада допомагала нашим хлопцям, нашим синам, щоб чим поменше було... поверталися на щиті людей. Тернополяни хотіли, щоб міський голова Сергій Надал відзвітував перед громадою про підтримку українського війська, розповіла учасниця автопробігу військовослужбовиця Ірина Боднар. Я на війні спочатку, і на моїх очах вона видозмінювалася, і зараз чітко потрібно розуміти, що не в голубцях справа. Ну, треба раціонально витрачати кошти. Нехай ці 5 гривень, 2 гривні будуть витрачені на технології, на ті машини, для неважливо, чи це для евакуації, чи для вивезення БК, чи ще там для чогось. І людям потрібно згрупуватися і стартанути в цьому напрямку. Наш запит був ще місяця два назад офіційний, все командиром, печаті, все офіційно. І ми досі чекаємо. Зараз маємо змогу хоча б з ним переговорити, я не знаю, чи буде взагалі, чи є надія, до прикладу, хоча б він би сказав, що це можу, це шукайте в іншому місці. Я розумію, що списки великі, багато військовослужбовців, але хоча б дати їм зрозуміти, що я зможу, там, наприклад, купити там мавіки, а інші згрупуються, куплять антидрони, там інші. І так поступово, щоб воно було максимально зроблено. До пікетувальників представники міськради не вийшли, розповіла організаторка автопробігу та дружина зниклого безвісти військовослужбовця Ольга Тимошенко. За 30 хвилин до початку нашого автопробігу на сторінці мера в Фейсбуці я побачила допис про те, що виділено, якщо не помиляюся, 4 дрони АУТЛ на Збройні Сили. Звичайно, що такий звіт нас не влаштовує, тому що з одними тими самими дронами можна фотографуватися хоч декілька разів на тиждень з різними військовими. Ми знаємо, що нас не вважають справжніми волонтерами, нашу думку ігнорують. Вкотре вже були зібрані люди під міською радою, до нас відмовляються виходити. За словами Ольги Тимошенко, це вже 7-ма акція ЗСУ у першу чергу. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільні новини, Тернопіль.